în afara acestei declarații sau acestui proces verbal care a fost întocmit astăzi, окрім цієї декларації або цього протоколу, який зараз був зроблений, я аж врага з моїм інтродукцією аспекти. Хотілося б додати ще кілька аспектів. В першу чергу, пропонерea ca pe data de 9 mai, de ziua Europei, să organizăm la Cernăuți sau la Suceava un meci de fotbal. Щоб 9 травня, який вважається Днем Європи, організувати або в Чернівцях, або в Сучаві футбольний матч. Între reprezentanții clubului de afaceri din Чернівці. Між представниками клубу підприємців Чернівці. Și патронатом ІМВ-урилор din Сучава. І патронатом ІМВ-урилор Сучава. În prima parte a zilei trebuie să alergați după minge, după care după idei de afaceri. După minge? În prima parte, da? În prima parte, da. În perșii dnia vă budete bihate za miecem? A v drugii cestini? A v drugii cestini? Za biznesovăme ideeme. A, șap, da. Я не знаю, якою мовою перекладати. Dacă doamna președinte Liliana Gheorghiceanu este de acord cu această idee, putem stabili detaliile tehnice ale acestei întâlniri. Якщо пані Ліліана Гіргічесі згодна з цим, то ми можемо вже перейти до певних з'ясування певних технічних особливостей. І de asemenea și domnul Gerasimov, dacă este de acord, pentru că el va reprezenta clubul oamenilor de afaceri din Чернівці. Якщо мова йде про клуб ділових осіб Чернівці. Nu mai întreb pe reprezentantul clubului de fotbal din Чернівці dacă este de acord cu așa ceva. Я вже не питаю про представника клубу Буковина Чернівців, якщо він з цим згоден. Dar haideți ca să stabilim, doamna Liliana. Da, але давайте з'ясуємо. Nu mă așteptam la așa o provocare. Я не очікував таку провокацію. Pentru domnul președinte al clubului de afaceri trebuie să găsesc o echipier pe măsură. Безумовно, для чернівецької команди треба знайти відповідну команду в Сучаві. Sunt oameni de afaceri cu потенціал și fizic, dar și financiar. Це є ділові особи з певним потенціалом як фінансовим, так і фізичним. Și în numele Federației IMM, în modul cel mai serios, invit să vină în Suceava la o întâlnire cu mediul de afaceri sucevean. Pe data de 9. І безумовно, що хочеться також від імені Сучавської цієї організації малого середнього бізнесу запросити абсолютно серйозно представників ділових кіл України в Сучаву. Я то правда. Знову так? Dacă este clubul de acord cu această propunere. Якщо клуб з цим згоден. La Suceava sau la Чернівці meciul de fotbal? Я думаю, що ми абсолютно раді запрошенню. І я ще раз кажу, що це тільки перший маленький крок. Абсолютно покорочує часто інвітації, ще і куди ти брем з Маркемка, часто їсти прийму вас. Далі, я думаю, нас чекає продуктивна дорога вперед. Можливо, перший крок був трошки не такий великий, як ми хотіли, але якщо ми будемо вірити, що ми разом зрушимо економіку України і Румунії вперед, значить ми це зробимо точно. Медицинська часто організує активіті, але дати акцент пасу вам бачити тут промт, вам напевно намінити відторгли на акцент жодних. Я впевнений в те, що любі справи можна зробити тільки тоді, коли буде живе спілкування, яке ми тільки сьогодні почали. Я, українка, очі
Orice fapte, orice afaceri noi le putem face în momentul în care vom avea o anumită, vom avea o anumită discuție vie. Da, eu cred că ce facem astăzi? Хоч ми, можливо, погано граємо в футбол, але ми кожну пропозицію сприймаємо серйозно. Я думаю, що ми візьмемо з собою форму, ну і постараємося там зіграти. Юрій, і chiar în considerație faptul că e foarte rău joacă fotbal, dar ei permanent dau cu ei forma sportivă, deci dacă va fi așa o provocare, ei sunt gata să joace. Тобто, я хочу сказати, що ми відкриті до спілкування і любі ваші пропозиції ми будемо підтримувати. Ei sunt deschiși pentru orice nivel de comunicare și toate propunerile dumneavoastră vor fi susținute. Această propunere a mea vine doar în sprijinul căutării unui prilej de a ne întâlni. Взагалі ця пропозиція пов'язана лише з певним приводом для того, щоб ми знову зустрілися. Pentru că din punctul meu de vedere, din câte constat, este foarte eficient și foarte important ca să avem întâlniri publice, întâlniri în care și autoritățile, dar și comunitatea oamenilor de afaceri discută discret și în formă deschisă toate problemele. І по великому рахунку надзвичайно важливо, щоб як влада, так і бізнесові кола мали би можливість спільно обговорювати відкрито і щиро всі питання, які належить вирішувати. Pe de altă parte, aș vrea să propun atât patronatului IMM-urilor din Suceava, cât și clubului de afaceri din Cernăuți, ca prin intermediul consulatului, cel puțin o dată pe săptămână sau de două ori pe săptămână, să trimitem o firmă, o singură firmă, la Suceava și, sau de la Suceava la Cernăuți, pentru prezentare, așa cum am făcut-o cu domnul care inițiază un proiect pe mass media, pe televiziune. І крім того, хотілося б, щоб в подальшому зробити таким чином, щоб стала така ділова традиція, коли раз на тиждень або двічі на тиждень ми відправляли б одну фірму для того, щоб вона могла себе презентувати, щоб з нею ознайомилися ділові кола. Так як це ми зробили із паном Мирославом, який поїхав до Румунії, гарно представив за посередництвом пана Ліцького. Відбулася дуже хороша дискусія у Сучаві, у Кампулу-Молдовенеску. І тому я вважаю, що таким чином вже конкретно ми можемо шукати і за підтримки пані Ліліани, і за підтримки другої промислової палати, ми можемо відправляти принаймні раз в тиждень фірму, яка їде, бачить і безпосередньо цікавиться всіма процедурами. Dumnezeu, e din nou spus de aceste aspecte referitor la prezentarea anumitor firme. De aceea, în formă practică, vă propun acest dialog. Săptămânal, unii dintre noi vor pleca în o specie, cum ziceți dumneavoastră, în România. Таким чином, кожного тижня хтось буде їхати в гості в Румунію. Iar odată la două săptămâni să avem asemenea întâlniri pentru a ne cunoaște mai bine, pentru că comunitatea oamenilor de afaceri din Suceava și din România înțelege importanța prezenței și dialogului oficial și neoficial în Ucraina. І водночас зробити так, щоб, наприклад, там раз на два тижня мати подібні зустрічі по обидві боки кордону, оскільки ділові кола в Румунії розуміють необхідність їхньої присутності тут. Și de asemenea, aș dori ca în acel proces verbal pe care îl emitem astăzi să fie inclus demersul oamenilor de afaceri din Cernăuți legat de acea problemă invocată de majoritatea oamenilor de afaceri cu impozitul vamal suplimentar.
І водночас хотілося б, щоб в цей протокол цієї зустрічі включити ту проблему, яку сьогодні на яку неодноразово сьогодні наголошували, пов'язана з додатковим митним тарифом. Prin care să fie făcut un demers, fie în numele forumului sau fie în numele unei instituții prin care se cere și se recomandă sublimarea acestui impozit. З яким або від імені нашого форуму, або від імені певного об'єднання зробити відповідне подання щодо скасування цього додаткового податку.